Ракетний удар по Покровську. У місті триває рятувальна операція. Кількість постраждалих зросла до 81 людини. Серед них двоє дітей, загиблих семеро. І зараз з нами на зв'язку Олександр Полосухін, тимчасовий виконувач обов'язків начальника відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що відомо про наслідки обстрілу на цей момент? Чи змінилася кількість загиблих і постраждалих? Ну, учора приблизно о 7 вечора стався вибух житлового будинку. Попередньо ОТРК «Іскандер», ракетний обстріл. І під час рятувальних... Пане Олександре, як... Державна служба надзвичайних ситуацій. Продовжуйте, продовжуйте, будь ласка. Стався другий обстріл, і вже кількість постраждалих збільшилася. Було загалом постраждало 12 багатоквартирних будівель. Є поранені, це 81 особа станом на 10-й ранку, але цифра змінюється. Змінюється цифра, по-перше, це звернення до лікарні. Серед поранених є правоохоронці, є співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій. Серед цивільних є дві дитини, 2006 та 2012 років народження. А як на даний час проводиться... Перепрошую ваше питання. Як довго може тривати пошуково-рятувальна операція? Ну, все залежить від ситуації. По-перше, розбирають завалі. Роботи працюють ДСНС на місці з використанням техніки. Правоохоронці здійснюють поквартирні обходи, з'ясовуючи, хто проживав чи не проживав, щоб розуміти, знаходилися люди на місці в той час. Тому що в нас люди виїжджають, потім повертаються, все залежить від обставин. Час може бути різний. Ви зазначили, що збільшилась кількість постраждалих до 81 людини, з них двоє дітей. В якому вони зараз стані? Чи є важкі поранені? Ну, зараз я не можу діагностувати або цитувати стан поранення, на жаль. А от щодо людей, які лишилися без житла, яку допомогу їм пропонують? Цим питанням займається місцева військова адміністрація. І я маю на увазі, що це питання буде вирішуватися в залежності від звернень. Також можу сказати на прикладі близьких та знайомих, що ті, хто постраждав в даній ситуації, забирають до себе додому тимчасово, з сім'ями, з дітьми, і вже чекаємо з часом вирішення цієї проблеми. Дякую вам дуже, пане Олександр, за цю розмову, за те, що ви, не дивлячись на поганий зв'язок і зайнятість, знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і, головне, спокійного вам дня. Це був Олександр Посухін, тимчасовий виконувач обов'язків начальника відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області.